ніяких великих сподівань, так, в принципі, на ані на ті заяви, які будуть зроблені, ані на результати саміту покладати не доводиться, тому що всі ми чудово розуміємо, що перше, так, цієї заяви буде зроблено просто тому, що не всі держави НАТО готові з нею погодитися, друге, її не буде зроблено, в ній не зацікавлений навіть президент Сполучених Штатів, так, тому що от, з точки зору переговорної він собі залишає простір для маневру, так, що позаблоковий статус України і неприйняття України для НАТО може бути предметом переговорів, якщо вони відбудуться із Росіянською Федерацією. Так, бо фактично прийняття України до НАТО, визнання того, що Україна в європейській родині на офіційному саміті НАТО було би актом виголошення війни, та чи виголошенням того, що західні держави вступають у війну на боці України, а вони цього, на жаль, не зроблять.